Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про пенсії військовослужбовцям, ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській електростанції, а також зміни, які були внесені рішенням Конституційного суду України. Адже саме з цього питання останнім часом звернень до Сумського місцевого центру кількість таких звернень збільшилася. Відповідно до закону про статус та соціальні гарантії громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, військовослужбовці, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, мали різний рівень соціального захисту. Стосовно цього постійно точилися суперечки, по-різному вирішувалися спори у судовому порядку. 25 квітня 2019 року Конституційним судом України було ухвалено важливе рішення. За конституційними скаргами військовослужбовців-ліквідаторів, у яких визначалося, що відповідно до існуючого законодавства, а саме статті 59 України, яка регулює призначення пенсій військовослужбовцям, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, встановлений різний рівень соціального забезпечення і тим самим порушено конституційний принцип рівності. На думку Конституційного суду України, законодавець не забезпечив певну категорію військовослужбовців, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи і виконували конституційно значущі функції щодо захисту вітчизни особливими умовами соціального захисту населення, які полягали у забезпеченні їх гідними умовами життя, а також повному відшкодуванню завданої шкоди унаслідок ліквідації наслідків аварії. Цим самим було порушено суть конституційного права громадян на соціальний захист, а також конституційні гарантії щодо безумовного забезпечення рівня їх соціального захисту. Саме тому у своєму рішенні Конституційний суд визнав таким, що не відповідає Конституції, тобто є неконституційним словосполучення дійсної строкової, яке міститься у частині 3 статті 59 вказаного закону, і за яким визначається розмір відшкодування заподіяної шкоди внаслідок ліквідації аварії на Чорнобильській катастрофі під час обчислення пенсії. Так, дана стаття поширювалася лише на категорію військовослужбовців, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи під час проходження дійсної військової служби. І саме в цьому питанні точилося багато спорів. На сьогоднішній день Конституційний суд визнав це словосполучення неконституційним. Саме тому громадяни, військовослужбовці, ліквідатори вважають, що їх права в зв'язку з положеннями, які були вказані в цій статті, порушено. На сьогоднішній день мають право звернутися до Пенсійного фонду із проханням перерахунку пенсії, а також у разі отримання відмови можуть звертатися до суду щодо оскарження таких відмов.